Викрадення родинного скарбу. Привітайтесь із летючим дампером. Ми саме посідали снідати, коли раптом з надвору долинуло таке страхітливе завивання, що в нас аж волосся поставало сторчма Та підскочив на своєму місці, а тоді обхопив голову руками і затих, готуючись до найгіршого, веу, веу, і далі чулося з вулиці. Звук скидався на виття сирени, татусь не витримав і закричав, що це, безперечно, атака марсіан. Після чого блискавично зник під столом. Шибки в домі дрижали як у пропасниці, а наші маленькі близнята, сирочок і помідорці розплакалися. Це, звісно ж, не справжні їхні імена. Насправді їх звати Джеймс і Ребека, але тато називає малят сирочок і помідорця, тому що вони народилися у бусику для доставки піци. Це що до лиха таке, спантеличено запитала мама, і її брови піднялися вгору від здивування. Недовго думаючи, я кинувся до вікна і побачив штукенцію, яка видавала цей божевільний звук. Це була найсправжнісінька літаюча тарілка. Ну, гаразд, нехай буде, це не літаюча тарілка, але все одно неабияка чудасія. На дворі стояв новісінький розкішний блискучий автобус. Уздовж борту світилися величезні сяючі літери, фантастичне мандрівне дампер-шоу». Під цим написом був іще один, уже меншими літерами. Найвідоміша у світі дубця сирочок Телезірка, а потім ще один і ще меншими літерами. Купуйте наші нові памперси, дамперси. Приголомшені ми статусем, а він уже вибрався з під столу, застигли біля вікна, не в змозі оговтатися. Тим часом двері салону автобуса з голосним шипінням роз'їхалися в різні боки. Автоматично розклалися механічні східці, пронизливо заграв клаксон. А східцями вниз уже спускався містер Дамбер, король одноразових підгузків. Ну я вже собі подумав, що на землю напали марсіани, протяжно мовив татусь. І як мені здалося, трохи розчаровано. Тату, це не марсіанин!» – татусь скривився. Якщо він не марсіанин, то моє ім'я не Пітер Шміттер Пінкель. Тату, нагадав я, ніякий ти не пітер, тебе з Рон». не може бути. Татусь аж сахнувся, не може бути. Як ти це взнав?» Ти викрив мою таємницю, і мені нічого не залишається, як зізнатися тобі в усьому. Любий, Ніку, я твій батько. Ти лиш поглянь, це ж Дейвід Дамбер, перебраний як прибулець із космосу, і татусь мені підморгнув. Мій тато, неабиякий веселон. Він не може не жартувати, він чудовий. Цікаво, що йому треба, розмірковував тато у голос, поки містер Дампер стукав у наші двері. Він хоче війти, пояснила мама, а ви, лінюхи, ще довго збираєтеся бавитися у крутя й вертя. Може, все таки підете відчинити двері? Іди ти, крутю, подивився на мене тато. Я так і знав, зітхнув я, пішов до дверей. Девід Дампер стояв на порозі, посміхаючись від вуха до вуха, а він аж розцвів, побачивши нас, і широко розкрив обійми Ось і ви, моя улюблена сімейка, а де ж мої найкращі у світі сіднички? А ви у себе під спиною дивилися, вічливо поцікавився тато думаю, що все там на місці, як і було. Не на голову ж вони перемістилися з доброго дива. Містер Дампер соковито зареготав, і його великий живіт почав трястися і перекочуватися з боку на бік, наче живий. Клеїмо дурника, як завжди, роне. Мама легенько зітхнула, та ні, він не клей, Девіде, він таки дурник і є. Містер Дампер знову засміявся, і його живіт заходив ходором. Ви ж добре знаєте, що я маю на увазі вашого маленького сирочка. А от веде сирочок і помідорця. Тут містер Дампер узяв їх обох на руки. Ну, то що, підемо і подивимося на летючий дампер. Як виявилося, так називався його автобус. А він величенький, сказав тато. І блищить, докинув я, Іщення і чиняє гармидер, закінчила мама. Ваш клаксон ледве не повибивав нам шибки. Знаю, знаю, фантастична потужність, правда? зрадів містер Дампер. Я оце щойно покінчив із справами, а тепер приїхав показати вам автобус. Починаємо нову рекламну компанію. Ми походили довкола блискучої машини, доки містер Дампер робив нам екскурсію, оповідаючи про всяку всячину, якою начинили автобус. Чого там тільки не було, і сателітне телебачення, і висувні ліж, і холодильник, повний напоїв, і навіть фонтан, із якого бив справжній розтоплений шоколад. Тут ми зауважили, що довкола автобуса ходимо не тільки ми. До нас уже встигли приєднатися декотрі з сусідів, а один із них здійняв такий шум, що це нагадувало виверження вулкана. Це був містер Тах, наш найближчий сусід. Ви припаркувалися просто при моєму виїзді з подвір'я, а від злості він аж скреготав зубами. Ви краще у свою тарілку дивіться, порадив йому татусь, а тоді додав, окинувши містера Тага прискіпливим поглядом. Хто зна, може вам, покращивши харчування, пощастить хоч трохи підрости. Ви припаркувалися майже на моєму підвір'ї? знову зарепетував містер Таг. Поступово буряковіючи. Татусь приязно глянув на нього і клацнув пальцями. Ви вже це казали, тож навіщо повторювати це що, приспів вашої пісні? То може ви нам проспіваєте її всю, здається, я її знаю. Наша пісня гарна, нова, починаємо її знову. Ні, судячи з виразу вашого обличчя, я не вгадав. Це, мабуть, якась інша пісня. Ви припаркувалися на моєму проїзді, заверіщав містер Тах утретє, підстрибуючи від збудження як жаба на пательні. А ви кудись збиралися їхати? вічливо запитав його тато. Ну, в даний момент ні, але ж ви припаркувалися на на моєму. Проїзді закінчив за нього містер Дампер. Послухайте, я зараз звідси поїду і звільню ваш проїзд. Я лише хотів поговорити із вашими чарівними сусідами. Чарівними сусідами аж сахнувся містер Тах із жахом вирячавшись на тата. Вони не чарівні, вони страхітливі сусіди. Ви хоч маєте уявлення, на що вони перетворили своє подвір'я. Отожбо, ця чарівна сімейка тримає там козу. І вирощує капусту, а ще у них живе черепаха, яку вони називають Шварценегер. Шумахер спокійно виправила його мама. Вона поклала містеру Вітагу руку на плече, а тоді легенько підштовхнула сусіда у напрямку до його власного будинку. «Містер Тах, я вам обіцяю, що автобус от-от поїде. Може, місіс Тах тим часом приготує для вас чашку смачного чаю. Містер Дампер спостерігав, як містер тах зник у дверях свого будинку.